Сьома ранку, я пакуюся в аеропорт. Вийшов з номера, щоб людям не заважати. Рушаємо в хостелі на пам'ять стікер з подорожі на всі чотири сторони. Щойно сів автобус, і водій сказав, що не потрібно платити за проїзд, і їдь безкоштовно. Я дуже вражений, дуже щасливий. Хоча вчора я міг за ці гроші купитися на німецьку сосиску. Я в аеропорту Дюссельдорфа, і на мій рейс черг практично нема, що дуже кльово. Якась повна срака. Якийсь німець пробував провести фузею, і йому не дало. І тепер якась затримка, і не можу здати свій багаж. Тепер я буду прощатися зі своїм свертом. Парки в аеропорту. Йду коридорчиком сідати на літак Air Berlin, у мене 49 місце G. Через 8 годин будемо в Майамі. Нарешті я в аеропорту Майамі. Ну, ще не в місті, бо попереду мене чекає досить стрьомна процедура. Прохід паспортного контролю. Та тепер офігійте від американських черг на паспортний контроль. В Україні таких не буває. А в мене штампик в паспорті. Все, я попав в Майамі. Що я в Америці, а мене ніхто не зустрічає. Ну і добре. Where's the J buses? J? Yeah. South Beach. Yeah. Вот я попав на автобусну зупинку, тут люди чекають. Проїзду на великі проблеми. Раджу вам мати в Майамі, коли ви прилетите, дрібні гроші. Проїзд в автобусі до пляжу $2. Я за півгодини і добрався до пляжу Майами. Океан, Атлантичний океан. Ножки змочимо в океані. Океан океаном, а мені треба десь поселитися. Веде так, як підвели німці. Priscilla, hello, it's Andrew calling from Ukraine. Yeah, I'm in Miami. And tomorrow you will be free. От і Starbucks з інтернетом, де я буду шукати собі житло. Лаханувся я конкретно. Не купив в Україні конвертер для американських розеток. І заплатив $30. Це є бен, звісно. Я зустрів двох хлопців, один з Канади. What's your name from Canada? Андрій. Андрій, my name is also Андрій. Meet Андрій from Canada. He speaks Russian, it's very Wow, that's amazing for both of you. Ранковий South Beach у Майамі. Досить прохолодно, але порівняно з Україною, я б сказав, що тут справжнє літо.